співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Каналу СТБ. Як співати, так ви мовчите, шановні глядачі, а як пищати, так ви готові. Ми співати сюди зібралися. Передача називається «Караоке на Майдані». Переможець сьогоднішньої програми отримує медаль про те, що він є найкращим народним співаком на наступний тиждень в Україні. Він отримує подарунки від нас DVD-караоке, а головне, що він отримує перепустку до числа найкращих учасників проєкту «X-Factor». І це наймасштабніший, найграндіозніший вокальний проект, який коли-небудь був в Україні, і він буде восени на каналі СТБ восени 2010 року. Зрозуміли, за що граємо? Зрозуміли. А тепер скажіть мені, будь ласка, а хто серед вас вміє співати так, щоб... Так, тобто сьогодні ця путівка точно буде віддана тому, хто вміє співати. З нами традиційно наш постійний останніми місяцями партнер, торговомарка «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, ваші обласки нашому спонсору. Знаєте, сьогодні у нас лютий, але нам хочеться, щоб було тепліше. Я пропоную проспівати пісню, яку ми давно вже не чули у нашому виконанні в «Караоке на Майдані». Пісня гарна, співоча. Всі її знають, ну принаймні декого я вже пробував послухати перед зйомкою передачі. Пісня називається «Черемшина». Всюди буйно квітне. Закриваємо очі, уявляємо собі черемшину, яка квітне. Це колись буде, в травні. Обласки пісні «Черемшина» співають всі. Зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене зароплаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Не було пісня, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку. Кому куточку ще дівчина жде. Обласки синіченці, вона в садок воздосохори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вчора на дочку, тихому куточку, все дівчина йде. Он щось сідає, з полонини їде, співає. Я прийду до тебе, як отару. Полонини зажену кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в сивому тихочку, жде дівчина. Бачу обласки пісні «Черемшина». Така легенька розпівочка перед другим туром у нас відбулася. Трьох я точно вибрав, я думаю, що ви не пожалкуєте, що ви їх почуєте. Як вас звати? Даша, Київ. Олександр, Харків. Альона, Прилуки. Альона, Прилуки. Троє є. Я зараз вас познайомлю з четвертим гарантованим учасником другого туру. Учора на одному з заходів в місті Бровари, не буду казати якому, переміг Олександр з музичним прізвищем Кузьмін. Ваші обласки йому, він зараз сюди піднімається до нас на сцену. Саша, привіт. Здравствуйте. Здравствуйте. Саша, ти готовий взяти участь у другому турі сьогоднішньої передачі «Караоке на Майдані», Саша? Да. Ти бачив, кого я тобі підібрав конкурентів? Супер. Я вже сам злякався. Але у другому турі п'ятеро бере участь. А капелу всюди буйно квітне черемшина.
Всюди буйний квіточек. Репер, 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 будь ласка. Всюди буйно квітне черемшина. Молоду браво сатанина. Тихому садочку, тихому куточку жде дівчина, жде. Я вас уже ж бачив, корови на медіа. Очень давно. Коли? 6 років тому назад вручали за второе место. За второе место, що я вам зробив? З Донецька я приїхав к вам. З Донецька? З бородой був. Підождіть, якщо ви станете учасником другого туру, ми з вами поговоримо про вашу бороду. Ні. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчара в садочку, в тихому куточку, де у нас є два кандидати для заповнення останньої 5-ї вакансії. Ось ця дівчина, яку звати? Таня. Таня, а також мужчина, який побрився вже 6 років перший раз. Якого звати? Дмитрій. Діма. Хто хоче, щоб у другому турі співав Діма, ваші оплески Дмитрові? А хто хоче, щоб нас вражила своїм співом Таня, ваші оплески Тетяні? В результаті виконання пісні «Черемшина» у лютому місяці ми сьогодні слухаємо таких народних артистів. Таня. Саша. Альона. Олександр. Даша. Друзі, оплески учасникам другого туру, і ми одразу переходимо до співу. Першим буде співати Сашко.